В Івано-Франківську відбулася прес-конференція командування батальйону оперативного призначення Національної гвардії України. Спілкуючись із журналістами, командир батальйону Сергій Шуляк розповів про допомогу, яку він і його бойові побратими отримували і продовжують отримувати від прикарпатських волонтерів. Уже незабаром батальйон знову вирушить у зону АТО, тож захисникам вітчизни потрібні теплі речі і відповідна амуніція. Зараз ми знаходимося на ротації. З сьогоднішнього дня починаються знову збори всього особового складу. Знову ж таки буде проводитися навчання. Наразі з цим проводиться добір особового складу до повного штату підрозділу. Запрошуємо всіх добровольців, всіх, хто бажає проходити службу в лавах Національної гвардії України. В рядах нашого підрозділу звертатися до нас